Вітаю, друзі! Я Віталій Портаков. За повідомленнями Харківської обласної військово-цивільної адміністрації, українські війська розпочали наступ на Ізюм для того, щоб усунути російських окупантів з цього важливого напрямку, що створює для росіян можливості як атакувати українські війська, які знаходяться на Донеччині, так і намагатися створити так званий сухопутний коридор до все ще окупованого росіянами Криму. За час окупації Ізюму росіяни перетворили старовинне українське козацьке місто на руїни. І це не вперше в історії Ізюмщини, адже територія завжди була стратегічно важливим напрямком для кожного, хто намагався опанувати контроль над українським сходом. Зараз ситуація повторюється. Ізюм тим більш потрібний російському президенту Володимиру Путіну для того, щоб закінчити повну окупацію Луганської і Донецької областей України і спробувати оточити українські війська, які знаходяться на території вільних від окупантів регіонів Донбасу. Тут відразу кілька задач для російських окупаційних військ. Перша – це довести, що так звана спеціальна воєнна операція проти України розпочалася саме для того, щоб допомогти керівництву фейкових народних республік, вигаданих Путіним і Сурковим ще 2014 року, коли, звісно, і почалася перша фаза російської війни проти України. І повна окупація території Донецької і Луганської областей дозволить Путіну перейти до політичної цілі плану. На території, яка буде окупована російськими військами, буде проведено фейковий референдум за Кримським взірцем, учасники якого майже одноголосно проголосують за приєднання так званих Донецької і Луганської областей України до Російської Федерації в якості суб'єктів Федерації. Рішення про це буде ухвалено за кілька днів після того, як відбудеться цей референдум, і з точки зору Кремля Російська Федерація поповниться ще двома областями. Або трьома, якщо на той час буде окупована Херсонська область України і там відбудеться аналогічний референдум. Однак, окрім задачі анексії Донбасу, яка, на думку кремлівських диверсантів, дозволить Володимиру Путіну навіть у разі необхідності проведення перемовин з Україною нагадати українському президенту Володимиру Зеленському, що тепер є закритим не тільки питання Криму, але й питання Донбасу, регіон також має стати плацдармом для нового наступу російських збройних сил. Було б абсолютно помилково вважати, що якщо Путін окупує і анексує Донбас на кримському прикладі, чи навіть якщо він анексує Херсонщину за кримським прикладом, амбіції російського президента на цьому будуть вгамовані. Ні. Серед інших політичних планів Володимира Путіна є тактичні і стратегічні. Тактичний план – це анексувати якнаймога більше регіонів України і створити в складі Російської Федерації так звану Новоросію, про яку російський президент Володимир Путін говорив ще 2014 року у своїй промові перед федеральними зборами Російської Федерації на честь приєднання до Росії окупованого Криму. Кожний, хто бажає, може або переслухати, або перечитати цей огидний текст, автори якого – просто написали, які саме області України мають невдовзі
стати суб'єктами Російської Федерації. Тоді російський наступ захлинувся, тому що мав на увазі саме проведення спеціальної операції з силами диверсантів, заздалегідь підготовлених Федеральною службою безпеки Росії та головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Після того, як стало очевидним, що силами диверсантів таку велику територію не опанувати, в Росії перейшли до ідеї або політичної дестабілізації України, або після того, як 2019 року стало ясно, що новий український президент Володимир Зеленський не готовий до капітуляції перед Володимиром Путіним, до повного військового вирішення проблеми шляхом окупації самої України. І це стратегічна мета Володимира Путіна – повне знищення української держави і вихід на кордони України з Польщею вже як на нові кордони самої Російської Федерації. Так, така маячня існує в тих самих теках, які представники Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Головного управління розвідки Генерального штабу Російської Федерації майже не щоденно пропонують для розгляду російському диктатору. Ну, я вже не кажу про різні там ідеологічні ідеї, які Володимир Путін постійно виголошує з великих трибун, і які є реплікою ідей про життєвий простір, автором яких був натхненник Володимира Путіна, гітлерівський очільник, з яким Путіна досить часто порівнюють. Але повернемося до Ізюма. Абсолютно очевидно, що без опанування контролю над стратегічними точками на сході України всі ці плани Путіна так і залишаться папірчиками в теках, які російський президент читає під час своєї роботи з документами. І тут все, звичайно ж, залежить від Збройних сил України. Якщо Україні вдасться собі повністю повернути контроль над всією Харківщиною, це принаймні поставить крапку на можливостях Російської Федерації створити тут ще одну народну республіку, або хоча б оточити Харків колом регіонів, які будуть постійним елементом напруження для самого обласного центру. Окрім того, провалиться путінський план по створенню коридору від окупованого Донбасу до окупованого Криму. І можна буде розглядати можливості звільнення території Донецької і Луганської областей від огидних російських окупантів. Звичайно, треба говорити про всю територію кожної з областей, адже заручниками російських окупантів є як українські громадяни, які потерпають від росіян з 2022 року, так і українські громадяни, які потерпають від росіян з 2014 року і очікують на прихід визволителів, щоб поставити крапку на окупації регіону і суворо покарати колабораціоністів, які вже 8 років працюють на чужу державу, а деякі навіть отримали російські паспорти. Ну і звичайно, це у майбутньому створить можливості для деокупації Криму і для вигнання з території півострову як російських окупантів, так і Чорноморського флоту, цього інструменту для дестабілізації в цьому регіоні. Ізюм – це те, з чого має початися визволення Сходу від мерзотників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!